Ці та інші теми обговоримо з гостем цієї ефірної години. З нами колега, журналістка Олеся Бацман. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, а починаємо з такої теми. Нові псевдовибори, нові санкції. Якщо Росія все ж організує чергове незаконне голосування за ватажків бойовиків Донбасу, це автоматично призведе до запровадження світом нових обмежень стосовно Кремля. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Так звані фейкові вибори, які Росія прийняла рішення проводити 11 листопада, запустять запровадження нових санкцій та покажуть, що терпіння Заходу також є небезмежним. Тепер час говорити не про послаблення санкцій проти Росії, а про їх посилення. Під прицілом бронетехніки, перед так званими виборами в окупованих районах Донбасу, бойовики стягують у Донецьк танки і артилерію. Про це повідомили в прес-центрі операції Об'єднаних сил із посиланням на дані ОБСЄ. Як зазначається, в повідомленні безпілотник місії зафіксував у Донецьку 27 танків, 3 самохідні артилерійські установки, 32 БМП і 6 бронетранспортерів. Ну, офіційний Вашингтон засудив так звані вибори на окупованій частині українського Донбасу. У посольстві США попередили, результати такого голосування не будуть визнані на міжнародному рівні. США разом з Євросоюзом, Канадою та іншими державами засуджують бутафорські вибори, заплановані на 11 листопада. У псевдореспубліках, створених Росією на сході України, підкреслили у своїй заяві американські дипломати. І до нашого ефіру зараз долучається колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Ілля, вітаємо вас в вечірньому премії. Добрий вечір. На ваш погляд, навіщо взагалі Росія вкотре організовує фейкове голосування за ватажків бойовиків на окупованому Донбасі? І навіщо Кремлю ця своєрідна гра у демократію, яка дратує і офіційний Київ, і Захід? Що сподівається таким чином виграти Москва? Ну, на мой взгляд, там нет никакой игры в демократию. Там есть необходимость легализовать новое руководство вот этого господина Пушилина после того, как был убит Захарченко. А вот Захарченко, я думаю, был убит, потому что Кремлю важно было расчистить поляну для того, чтобы торговаться с Западом по те или иные механизмы размена этой территории, там режима ввода миротворцев и так далее. Ну, конечно, сам механизм выборов, он служит и дополнительным как бы легализацией этих властей для того, чтобы иметь возможность говорить международному сообществу, что это является равноправной стороной переговоров. Сьогодні спілкувалися з аналітиком Дмитром Снігирьовим. Він говорив, що в такий спосіб Київ хочуть змусити домовлятися з регіонами, не з регіонами України, українськими територіями, а з так званими ЛНР і ДНР. Але ж ми чули, що поки що Вашингтон не визнає це. І світ каже, що це псевдовибори. Тоді яким чином може відбуватися це вмовляння? Да нет, ну, естественно, никто и не признает это как выборы, потому что никто не признает ДНР и ЛНР. Раз не признается территория, то как можно признавать выборы или любые другие процессы, которые на этой территории идут, тем более в режиме оккупации. Поэтому, конечно, эти выборы никто не признает. Я, правда, не знаю, откуда... Да, вот берется такая информация, что эти выборы за собой повлекут какие-то новые санкции, если не считать санкциями, значит, включение членов избирательных комиссий в список миротворцев, что я лично полностью, конечно, поддерживаю. Ну, очень правильно, нужно, чтобы все люди, которые участвуют в этих псевдо-фейковых процедурах, понимали меру своей ответственности, они не кивали на то, что они люди подотчетные. Но в этом смысле принципиально, конечно, ситуация не меняется. И скорее, наоборот, мне кажется, в результате вот закрепления роли Пушилина, который, ну, никаким авторитетом в этих территориях не пользуется, эти выборы нужны для того, чтобы его как-то легитимировать. Мне кажется, что в этой ситуации договариваться про миротворцев будет проще. Пане Ілля, у нас у студии наша коллега Олеся Басман. У нее питання до вас. Илья, добрый вечер. Добрый вечер. А скажи, пожалуйста, вот, ну, по поводу выборов в так называемый ДНР, ЛНР. Понятно, кукольный зависимый режим, кукольные зависимые выборы, которые по большому счету никак не повлияют на войну, на окончание войны на Украину.
А я хочу тебя спросить по поводу выборов, которые скоро будут в Украине, президентских выборов. Вот по состоянию, давай на сегодня, 7 ноября, ты как человек, обладающий информацией и умеющий анализировать, скажи, пожалуйста, твой прогноз, кто станет президентом Украины и у кого какие шансы, в принципе? Ой, дорогая, ну ты провокационный вопрос задаешь, конечно. То есть я же все-таки гость страны, а ты мне предлагаешь это, анализировать внутриполитический процесс. Ну, во-первых, але повірте, пане, що не пропонує до вибору прізвище, так? Ну і на цьому подякуємо. Ні, це моє второе. А, друге запитання. Гаразд, ну... Ну, я, во-первых, конечно, считаю, что 50 на 50 вероятность останется действующий президент или будет новый. С точки зрения, вот так скажем, общего тренда, да, то есть общего логики развития политического процесса, мне кажется, что выбор украинцев будет тяготеть в сторону фигуры принципиально новой, да, не политической. Я считаю, что все кандидаты, которые вот, не несут на себе клеймо гордого звания политика, которое несу на себе я, например, вот такие кандидаты будут иметь преимущество. Это может быть и Владимир Зеленский, и Слава Вакарчук, и много кто еще, но вот кто угодно, лишь бы не политик. Но я думаю, что выбор будет сначала это вот, сохранять стабильность в ситуации войны, и поддержать действующую власть или нет. Я не знаю, что перевесит. Но если перевесит все-таки тенденция смены, то я бы поставил бы вот на кого-то типа Зеленского. Ну, это цікаво. Відповідь такого досвідченого політика. 50 на 50. Або Порошенко, або не Порошенко. Ну, клас. А Путин, да, Путин, вот я же сказала, что фамилии спрошу. Скажи, пожалуйста, а Путин, как ты считаешь, кто бы был комфортнее всего для Путина из того списка, который мы там крутим и обсуждаем постоянно? Я думаю, что для Путина все фигуры дискомфортны, но я думаю, что логика решения Путина будет не в том, что там будет человек, который ему как-то близок, да, то есть, ну, он, понятно, что дружит с Медведчуком, уважает Тимошенко, не уважает всех остальных, но я думаю, что его главная мотивация – это чтобы Украина была неуспешной. Поэтому он больше всего будет поддерживать как раз тех людей, которых он не уважает, не любит и с которыми ему лично дискомфортно, потому что он будет считать, что эти люди будут консервировать там, отсутствие какого-то прогресса, реформ и так далее. Ему чем хуже, тем лучше. І пане Ілля, ще ми так пішли вже трошки на вибори в Україні, але ми тикуємо на трьох. Ще лишається в мене питання по тим псевдовиборам. Якщо ми всі знаємо, що ці вибори не визнають, якщо всі кажуть, що це знову ж таки псевдовибори, враховуючи всі ті заяви, чи справді в Москві підуть таки на організацію таких виборів? Знову ж таки, якщо знаходяться вони під ризиком запровадження санкцій, чи такі страшні санкції для Кремля або обіцянки санкцій швидше? Да, ну, во-первых, они на это уже пошли, эти выборы, очевидно, состоятся. Вот. Во-вторых, я не думаю, что хоть какие-либо новые санкции с этими выборами реально могут быть связаны. То есть понятно, что вся дипломатия, что украинская, что международная, будет говорить о том, что вот это противоречит духу Минских соглашений. Москва будет традиционно говорить, что это соответствует букве Минских соглашений, потому что один из пунктов Минских соглашений – это проведение выборов, а уж там какие выборы, это значит какая-то такая лирика и детали. Поэтому я не думаю, что это будут какие-либо движения такого типа, и что Москва как-то этого опасается и чего-либо боится. Нет, в Москве нужна управляемость этой территории. Это типичная сурковская история. Сурков не любит какой-либо самостоятельности. Ему вот чем слабее и подконтрольнее, безвольнее лидеры, тем ему лучше. Он таких людей вот сейчас привел к власти после Захарченка. Еще є таке питання, але перед тим новина. Або ж от така от думка, після виборів Сполучені Штати можуть посилити санкції проти Росії, от, як написала Нью-Йорк Таймс, коли Палату представників очолять демократи, вони, ймовірно, вимагатимуть суворіше покарати Кремль за втручання в американські президентські вибори.
агресію в Україні, війну в Сирії. Ну і крім того, представники демократичної партії намагатимуться змусити Трампа запровадити всі санкції, передбачені в законі, які американський президент, ну, хоч і з критикою, але підписав. Це було в серпні 17-го року. От ми задали про позицію Росії, Ілля, а от США плюс Вашингтон. Або Вашингтон плюс. Ну, смотрите, я думаю, что если только там Путин, грубо говоря, не двинет танки вперед, во что я не верю, да, там, я не думаю, что хоть какая-либо страна, хоть Америка, хоть Евросоюз ведут какие бы то ни было санкции, связанные с Украиной. А вот вероятность санкций, связанная с химическим оружием в Солсбери или с вмешательством в американские выборы, это, безусловно, абсолютно возможно. И, ну, вот особенно то, что сейчас автоматически должны вводиться санкции, связанные с Солсбери, с отравлением Скрипаля, это, я считаю, очень и очень вероятно. Но думаю, что администрация президента США приложит все усилия для того, чтобы это оттянуть, потому что я думаю, что они будут пытаться ждать встречи Путина с Трампом не вот той, которая будет сейчас во Франции и после этого в Буэнос-Айресе, потому что они такие будут беглые, а вот большой встречи, которая запланирована в Вашингтоне. Я думаю, что они будут усилиями тянуть. Там, тем более, новый Конгресс вступает в полномочия только в январе, а в американской политической традиции считается некорректным вот старым составом Конгресса, значит, принимать какие-то такие важные решения, тем более, что меняется качественно состав Конгресса. Поэтому, скорее всего, все-таки этот вопрос будет отложен до, как минимум, февраля месяца. Дякую. Дякую, Ілля Пономарьов був з нами на зв'язку. Ну і трохи згодом ми якраз дамо включення з безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Дізнаємося, що там, і це трапиться вже цієї хвилини. Я тільки скажу, що про підсумки виборів до Американської палати представників і санкційні перспективи для Москви після них – нам розкаже Михайло Комадовський, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Він з нами зараз буде на зв'язку з Нью-Йорка. І от якраз до нього буде питання, чи може суттєво змінитися зовнішня політика офіційного Вашингтона після от вчорашнього голосування. І наскільки зараз суттєві відмінності в оцінках відносин з Росією у республіканської демократичної партии США. Лесю, что думаешь с этого правда? Ну, смотри, вот там, американцы там. Там вот немножко другая история. Я бы говорила в другом свете по поводу выборов в США нынешних и по поводу их влияния на дальнейшее развитие ситуации. Дело в том, что, если ты заметил, вот спецпрокурор США Мюллер, он сейчас был в таком состоянии немножко на паузе. Почему? Потому что у него есть наработки, они достаточно сенсационные и важные. Эти наработки касаются Трампа, касаются его налоговых историй, касаются российского следа в финансовых делах Трампа и касаются, естественно, вмешательства России в выборы президента Америки. Так вот, почему Мюллер не давал эти выводы до выборов? Потому что, ну, так считается, это Америка, это там демократия и уважение, что это бы могло повлиять на ход выборов, на предвыборную эту кампанию. Поэтому он был на паузе. Чуть сейчас, помедленнее, кони, чуть помедленнее. Ну, мы этого не понимаем. Для нас это наоборот бы, ах, давай, и вот как повлиять. Лесю, зараз Михайло с нами на связку с Нью-Йорка, з'явився сигнал. Михайло, вітаємо в ефірі. Вітаю, Павло. Отже, питання знову ж хотів запитати, чи може суттєво змінитися зовнішня політика Вашингтона після голосування? І наскільки зараз суттєві відмінності в оцінках відносин з Росією у республіканців і демократів? Будь ласка.
Ну, власне, республіканська партія Сполучених Штатів вперше за 8 років втрачає контроль над палатою представників. Це ми вже всі знаємо. Демократи отримали більшість місць, 219, тоді як республіканці всього 193. Американські медіа, наприклад, канали CNN і Fox News кажуть про перемогу демократів як про неминучу подію. Це мало статися, за їх словами. Демократична партія вважає ці вибори своїм успіхом. Завтра в Америці настане новий день. Про це заявила лідерка демократів в Нижній палаті Ненсі Пелосі. Вона додала, що такий результат – це відродження системи стримувань і противаг. Більшість демократів в палаті представників – це не просто перемога однієї партії, це прояв здорової американської демократії. І з цим погоджується редакція The Washington Post. Власне, колишня кандидатка у президенти Хіларі Клінтон раніше заявила, що проміжні вибори в Конгрес можуть врятувати демократію в країні. Протягом останніх 2 років ми спостерігали, як ця адміністрація, тобто адміністрація Трампа, атакує і підриває наші демократичні інститути і цінності. Сьогодні ми говоримо досить, написала вона в своєму твіттер, і мала на увазі теж і зовнішню політику. За республіканцями залишається контроль не тільки над Сенатом, а й над виконавчою та судовою гілками влади. Але демократи, маючи більшість в палаті представників, вони таки зможуть перешкоджувати курсу Трампа. Тобто вони зможуть блокувати законодавчі ініціативи республіканців і особисто президента Трампа. А от щодо санкційної теми, нещодавно прийшла новина про те, що Держдепартамент США повідомив Конгрес про недотримання Росією умов для відмови Вашингтона від нових санкцій. Це призвело до запуску механізму розгляду другого пакету обмежень. Як заявила офіційний представник Держдепу Хізер Нойерт, нові санкції проти Росії, передбачені законом США про контроль над хімічною зброєю. Перший пакет обмежень, як ми знаємо, було введено в кінці серпня 2018 року, як реакція США на отруєння в Британії колишнього полковника, здається, ГРУ, так, Сергія Скрипаля та його дочки Юлії нервово-паралітичним газом Новічок. Конгрес США дав Росії 3 місяці для пояснень у зв'язку з отруєнням у Солсбері і для надання гарантій, що подібне не відбудеться знову. І от, власне, маючи більшість у Палаті представників, демократи зможуть впливати на зовнішньополітичні моменти політики США. Михайло, ну буквально цієї години з'явилася інформація щодо заяви про відставку генерального прокурора США. З чим це пов'язано? Такі оцінки вже лунають. Угу. Ну, власне, генпрокурор Джеф Сешенс свого часу, він взяв самовідвід від розслідування про втручання Росії в президентські вибори в 2016 році. Сьогодні він вручив президенту країни Дональду Трампу заяву про відставку. І із заяви випливає, що відставки Сешенс зажадав сам Дональд Трамп. Глава Білого Дому подякував Сешенс за роботу, звісно, побажав йому усіляких гараздів і призначив тимчасово виконуючого обов'язки генпрокурора, начальника офісу Сешенс в Мін'юсті, Меттью Уйтакера. Про постійну заміну буде оголошено пізніше, повідомив традиційно Трамп у своєму твіттер, а Сешенс був соратником президента США під час його виборчої кампанії. Однак їх відносини, слід сказати, зіпсувалися після того, як він самоусунувся від розслідування справи про саме російський слід. Сешенс ніколи не повинен був усуватися, а якщо він і збирався відсторонитися, він повинен був сказати мені про це перед вступом на посаду, і я б вибрав когось іншого, заявив Трамп ще у 2017 році в газеті The New York Times. Але дякую за цю інформацію. Звичайно ж, чекаємо нових подробиць вже поствиборчих Сполучених Штатів. Цікаво, куди все це рухатиметься далі. Очі, вуха каналу 112 Україна в Сполучених Штатах. Михайло Комадовський, наш власний кореспондент. Дякую, колего, за надану інформацію. Говорили про їхнього генерального прокурора. Давай договорим по поводу, да, того, что будет, потому что... Бо наш не менш цікавий. Ну, конечно, потому что, собственно говоря, ведь там открывается дорога к импичменту для Трампа. Почему я говорю о Мюллере и его спецкомиссии? Потому что Манафорт плотно работает со следствием, он сотрудничает. Потому что Майкл Коэн, бывший адвокат Трампа, еще плотнее работает со следствием. И, кстати, вот если ты заметил, буквально вчера в Монако задержали и арестовали Дмитрия Рыбалулева. Один из богатейших людей в России, очень близких к Кремлю.
И, кстати, это тот самый Дмитрий Рыболовлев, который, если почитать расследование Юрия Фельштинского в интернет-издании «Гордон», очень интересное расследование, просто детективная история, знаете, такая, как Дэн Браун, про продажу одной картины Леонардо да Винчи, которую Рыболовлев продавал Трампу, Трамп Рыболовлеву, и таким образом Трамп получил порядка там $100 миллионов просто, ну так получилось, вмити, понимаешь? Вмити, ну, конечно, да Винчи же не у всех есть, так получилось. А, становится понятно, что этот человек очень сильно вовлечен в эту тему. И, кстати, вот то, что сегодня прошла информация о том, что его отпустили на подписку о невыезде вместе с членами команды его. В том числе, кстати, если ты заметил, там есть украинка с украинским паспортом, его адвокат. И главное, что произошло, как говорят люди, которые там владеют информацией, с него сняли некоторую информацию, связанную в том числе не только с Россией, Трамп, Кремль, а еще и с тем, что он является владельцем банков, в которых хранят свои, ну, не совсем кровно заработанные деньги, верхушка, как российская, так и некоторая украинская. Поэтому мы ждем интересной информации и интересных новостей. Ну так, і давайте вже далі і про нашого вітчизняного українського генерального прокурора Юрія Луценка, який передав президенту заяву про своє звільнення з посади. Це нашому каналу підтвердила прес-секретар генпрокурора Лариса Сарган. Ну і далі, якщо глава держави підпише цю заяву, її внесуть на розгляд Верховної Ради. Адже саме парламент має повноваження звільняти і призначати керівника ГПУ. Нагадаю, напередодні, коли Юрій Луценко заявив про своє бажання піти у відставку, Верховна Рада вже провела це цікаве сигнальне голосування з цього приводу. За назбиралося аж 38 голосів. В парламентській коаліції такий результат назвали вотумом довіри до генерального прокурора. Заява Луценка про своє звільнення – це відповідь на потужний тиск політиків на правоохоронну систему України. Це ход, задля кого він захищає не тільки себе на посаді, а і нашу поліцію, Службу безпеки України і багато інших. Парламент надав оцінку того, яким чином чи відповідає його дія займаній посаді. 38 лише за відсторонення від посади – це більш ніж красномовно. Хто хотів, натиснув зелену кнопку «За». Тобто таких знайшлося всього 38 людей. Таким чином генеральний прокурор отримав певний вотум довіри від парламенту. Тепер, що він буде робити далі, то вже питайте його. Вчорашній виступ Луценка і сьогодні. Дуже популярне відео після його спілкування з народними депутатами. Ну, окрім того, що це на підвищених тонах було, там ще лексикон специфічний був. Ровно год назад Роман Бессмертный в интервью мне сказал, что Юрий Луценко обязательно будет баллотироваться в президенты Украины на этих выборах. Я не удивлюсь, если это действительно будет так. Мне кажется, это вот, знаешь, по ощущениям, что, конечно, Юрию Витальевичу не совсем комфортно на должности генпрокурора. Он прирожденный политик. Размах не тот. Он прирожденный трибун. И в этом он чувствует себя как рыба в воде. Ты знаешь, вот я сейчас расскажу одну историю. Мне буквально сегодня попалось на глаза интервью, которое мы делали не так давно с Натальей Двали, с Анатолием Макаренко. Это дважды экс-глава таможенной службы Украины. И дело в том, что с Юрием Луценко его объединяет некоторый жизненный эпизод. Очень я читал это интервью, так, довольно такая житевая нотка. Вот, вот очень ярко, я просто вспомню эту историю, потому что она очень колоритная, такая показательная. Он вспомнил о том, как ведь они
По сути, делили в Лукьяновском СИЗО одну и ту же камеру. Сначала там сидел Макаренко, а после этого туда посадили Луценко. Причем эта камера не простая, а это такая одна из самых, ну, там, маленьких, там, 2х4, что ли, или 4х6. Ну, и туда уже приходил в статусе генпрокурора, пригадуешь? Да, были фотографии. Так вот, эта камера, куда раньше помещали смертников. Тех, кто готовился к смертной казни, а потом тех, когда казнь отменили смертную у нас в стране, тех, кого сажали на пожизненное. Естественно, что камера со своим, ну ты понимаешь, во-первых, какие там условия, жуткие. То есть там с того времени ничего не поменялось. Я видела эти фотографии, я подробный рассказ слушала. Так вот, одна из таких историй, ну, в общем, в этот период они сблизились и даже можно, наверное, сказать, что подружились с Юрием Витальевичем. Потому что Анатолий Викторович, ну, вынужденно, да, он давал советы и жене Луценко, Ирине, и самому Луценко передавал, в общем-то, просто как обустроить быт, как там выжить, понимаешь, вот какие-то такие вещи рассказывал. И он вспоминает один эпизод, когда он еще сидел, а Луценко еще не сидел. Он говорит, это было перед Рождеством. И, ну, продукты же там не разрешены, и готовить в камерах нельзя, а еда жуткая, несмотря на все, то есть там все баланда, было так. Да. И говорит, Рождество, вот как раз накануне Рождества. И они там со своими какими-то вот, ну, сокамерниками смогли достать капусту, которая запрещена, нельзя проносить капусту, потому что в капусту можно что-то засунуть, и мясной фарш, чтобы приготовить голубцы. И вот они такие были довольны, все счастливые, потому что, ну, знаешь, хоть какая-то, да, такая домашняя еда. И он об этом рассказал Луценко. А Луценко тут же, он был на какой-то пресс-конференции, то ли в суде, ну, в общем, он журналистам рассказал о том, что, ну, ничего, условия там еще и нормальные, вот, можно даже голубцы есть. И он говорит, тут же, Макаренко рассказывает, что тут же пришел наряд, все прошмонали, все забрали, то есть, ну, все эти ребята остались вообще, ну, готовились, ну, хоть какой-то же праздник, понимаешь, они остались не при делах. И я просто вспоминаю историю, да, которая... И в итоге, конечно, Луценко жалел о том, что он это сказал, и, собственно говоря, таким образом подставил, не желая того. Ну, Макаренко також згадував в тому ж, здається, інтерв'ю про те, як вели Луценко, так, і всім ці кормушки там... Позакривали, так, а Макаренко... Він свою виштовхнув, так, і... Анатолій Вікторович зробив движення рукою і закричав. И никто там, не чіпати, так, не трогай, да. Там, да. Ну, а мы ж пригадуємо, що Луценко так само... Слушай, ты помнишь интервью? Тебе понравилось оно, да? Хорошее? Ну, враховуючи постать самого героя интервью, так? Ну, и все эти перипетии, які... Ну, интересно. Там было много подробностей. Так, люди, які звідти виходять, вони ж виходять зовсім іншими, ніж тими, які туди потрапляли. Я про інше, про кружку. Ну, конечно, и он сказал, что эта кружка всегда будет ему напоминать, и, в общем-то, из-за этого он не сделает и не пойдет на какие-то шаги, потому что вот когда такой немой укор. А там был еще такой очень интересный момент, когда, помнишь, Луценко заявлял, что в тюрьме всегда есть специфический запах. И когда он первый раз обнял Тимошенко, которая вышла из колонии, он говорит, вот ни с чем не спутаешь этот запах. И он его вот-вот, да, услышал. И Макаренко говорит, то же самое было, когда Луценко вышел, Макаренко его встречал, они обнялись, и вот этот запах прелого какого-то, как книжки прелые, знаешь, такие залежавшиеся. Какого-то безнадёги и одиночества. Лесь, мы начали с того, что Бессмертный сказал про перспективы президентские, так, про амбиции президентские генпрокурора. Ты считаешь, что сейчас это был такой пробный каменчик? Это очень удачный момент. Как бы ни развивалась ситуация, это очень удачный момент. Тем более, ну, еще раз говорю, в этом как раз Юрий Витальевич
как рыба в воде. То есть вот все политические какие-то перипетии, какие-то какие-то проекты, какие-то идеи, их воплощение. Вот, ну, например, в Верховной Раде он бы чувствовал себя абсолютно опять органично, ну, там, ну, командуя. Ну, ты знаешь приказку, з'їсть, то він з'їсть, а хто ж йому дасть? Ну, ну, чинний президент ще не говорив про те, що він там балотуватиметься, ми знаємо, що так воно і буде, так? А як же ж без генерального прокурора, посада якому діставалася через такі тернії парламентські? Ну, нічого, видиш, як оказалось, можна, якщо дуже сильно захотіти, можна і через парламент буквально за одну ночь зробити так, як хочеться. Якщо нельзя, але дуже хочеться, то значить можна. Раз. А давай задаємо про те, чим займалися українські депутати сьогодні. Так от, своєрідний лист-відповідь російському президенту за санкції проти українських громадян написали кілька народних депутатів, які потрапили до нового санкційного списку Російської Федерації. Писали його у президії Верховної Ради, а озвучив текст листа, що був написаний за давніми козацькими традиціями. Озвучив з трибуни парламенту заступник голови фракції БПП Олексій Гончаренко. Цитата. Чорт московський і проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голим задом їжака не вб'єш? Не будеш сучити сину, синів українських під собою мати. Того військами не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою. От так тобі український народ висловив, плюгавче. День такий у нас, як і у вас. За це поцілую дупу нас. Оцінили не всі. Заборонити проведення флешмобів у президії Верховної Ради закликав народний депутат Ігор Шурма. Каже, і естетична цінність флешмобу з написанням листа Путіну, і його політична доцільність досить сумнівні. Послухаємо. От я вийшов до людей, вони мені говорять, що вишиванки і козацький устрій на вас виглядало би, виглядає так само, ніби Степан Бандера зайшов в синагогу в Ярмолці. Оце тут, ви тут з трибуни Верховної Ради рекламуєте свої флешмоби. Ви звернулися до людини з-за кордону поцілувати в інтимне місце. Те, що ви що, змінили свою орієнтацію? Ну, тут, Олесь, як гадаєш, можливо, варто було б не так спонтанно вишикуватися на парламентській трибуні, адже, ну, можна було б, наприклад, піти ще далі, якщо вже взяли цей історичний текст. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Роздеться по пояс, ну, наприклад. Ну, наверное, на секундочку, це нечим, понимаешь? Цей лист там ще часів Атамана Сірка, 17-те сторіччя, так? Ну, могли вже і мізансцену Репінську там утворити, таку, так само, і можливо, це додало якогось ізюму, як кажуть. У мене возникла ідея, коли я це все сьогодні смотрела. Так. Мне кажется, президенту Порошенко стоит рассмотреть кандидатуру Алексея Гончаренко на пост. Ну вот, у нас есть, да, Министерство информационной политики. Вот на пост такого себе или министра информационной политики, если Юрий Стец захочет ему уступить место, или там. Ну, ты же первого... написал заяву. Ну, вот тем более, смотри, видишь, как раз очень удачно бы сложили звезды. Угу. Потому что, ты знаешь, вот сейчас абсолютно становится очевидно, что потенциал Гончаренко не используется в полной мере. Потому что он же, ты посмотри, это же как нужно, какой креатив и талант иметь, чтобы... Автор жжет. Вот смотри, мы всегда говорим о том, что почему мы не можем создать хорошую контрпропаганду, почему Украина проигрывает все информационные поля во всех странах. Потому что у нас нет денег, мы говорим. Вот нет денег, у России много, она там раша души. Тривая стёб від Лесі Басман. Не, какой стёб? Секундочку. Стёб был вот до этого, ты показывал ролик с Верховной Рады. А я абсолютно вношу раз предложение по следам этого стёба. Так вот, послушай. И я посчитала, что если у нас нет денег, но у нас есть такие сумасшедшие, светлые, молодые мозги. Да, алло, мы ищем которые, таланты. Так, послушай, смотри, ты помнишь эту в этом, в ОБСЕ, ой, в ПАСЕ, сцену с резиновыми перчатками, когда Гончаренко пришел? Да. И
которую, смотри, себестоимость идеи... Вартись рукавычек. Ну, буквально резина сколько? Ну, гривен 40, 30, сколько они стоят? Угу. То есть за 30 гривен Алексей Гончаренко смог распространить эту свою идею, эту ситуацию, на абсолютно все российские телевизионные каналы, которые, поверь, я мониторю, да, Рост-ТВ, показывали его неделю еще и говорили об этом. Все украинские, еще и мировые СМИ. Можемо згадати, до речі, стелу біля німецького посольства. Кстати. Найн. Опять же. Сейчас же, вот смотри, у них там были из затратной части, ну, шапки, которые они там в театре в каком-то арендовали, ну, сколько их, 6-5 там шапок было, ну, давай, до 1000 гривен. Опять, сколько шума? Або просто по дружбе дали там. Ну, так тем более за бутылку там водки или коньяка. А шума-то сколько? Смотри, как мы это все обсуждаем и говорим. Так вот. Я просто вспоминаю свой эфир с Алексеем Гончаренко. Мы с ним встретились на программе у Савика Шустера, когда он еще был в Украине, а не вынужден был уехать в другие страны. А Гончаренко тогда был в БПП? Чи... Не, в БПП. БПП. Это вот было уже там, ну, сколько лет нещодавно, назад? Ну, пару лет назад, да. Может. И я ему задала вопрос, что, смотрите, я не помню, какая тема программы была, но я ему задала вопрос, смотрите, вот у вас в вашей лично предвыборной программе, когда вы лично шли во власть, вы постоянно говорили во время выборов, что вы придете во власть, вы отмените депутатскую неприкосновенность. Вот вы лично, да, вот этим пальцем или этим, неважно, нажмете, проголосуете, инициируете и будете лоббировать, тем более с такой-то энергией. Я говорю, посмотрите, прошло вот уже там пару лет, да, ну, тогда, а почему и ВОЗ, и ныне там? Почему вы там показываете на этих, на тех? Ну, вы что-то делаете, и вы партия власти. Он мне тогда пообещал при всем честном народе, что он все это сделает, он все организует, понимаешь? Но видно же, что это просто, ну, наверное, не та история, которая ему интересна. І, ну, як у спортсменів, був підхід до снаряду, так? Ну, один, ну може, да, понимаешь? Но зато у него получается намного лучше вот такие масштабные, понимаешь, перформансы, вот такие вещи. Ну, поэтому стой, я считаю... Там поруч ще стояв Барна. Ну, не, ну то вообще, в принципе, это самородок. Ну вот, ну вот просто. Его даже просто на волонтерских засадах треба приєднувати до будь-якої такої ідеї, і він коштує один, вартує всіх просто тролей, ботів у всьому Фейсбуці, розумієш? Якщо він вийде за трибуни, за щось схватиться і буде виносити. Ну, тобто до креативу Ukraine Now треба повідомити, вирізати цю нашу розмову, відправити в банда Agency, так? І нехай в банді там можливо... Це пропозиція. Я серйозно зараз. Я ж не шуткую. От чесно. Тому що це реально могло би діяти. Ти розумієш, скільки би таких ситуацій вони з Барною, Гончаренко і Барна. Ну, уже, так? Угу. Ну, добре. Тандем. А якщо вони ще й працювати почнуть? А якщо у них ще й посади з'являться, і вони ще й будуть офіційно Україну представляти? Ну, тут, можливо, краще на волонтерських засадах. Все ж таки бюджетний гумовий, так? І утворювати нові якісь бюрократичні інституції. Є Міністерство інформаційної політики, Стець написав заяву. Ну, ми тут вже якраз з'ясували, хто там на лавці запасних вже готово. Гаразд, у нас тут є скільки там, 3 хвилини. А 3 хвилини ми витратимо ось на що. Росія точно буде грубо втручатися в наступні президентські і парламентські вибори в Україні. Про це заявив глава держави Петро Порошенко. Послухаємо. Росія, на жаль, вже почала розігрувати, мабуть, останню карту з гібридної колоди, підриваючи довіру до державних інституцій, дискредитуючи європейський і євроатлантичний вибір, нівелюючи успіхи наших реформ, для того, щоб потім забезпечити реванш проросійських сил в Україні на президентських і парламентських виборах у 2019 році. І вже рутинною практикою стало для Москви активне втручання в виборчі процеси. Ну, до речі, про інформаційну політику і антидоти від того, до чого застерігає президент. Що будуть втручання, що будуть дискредитації, будуть маніпуляції. А що, люди готові до того, що
можуть відрізнити, де маніпуляція, а де справжня критика, тому що, як ми зараз бачимо, підміна понять. Так? Критикуєш, хтось критикує владу, ага, рука Кремля. Хтось там вказує на якісь недоліки, нога Москви, ну і так далі. Пункт перший. Росія не буде втручатися у президентські вибори. Росія вже давно і дуже добре, і дуже глибоко в них втручається, і саме втручається в політичний дискурс і в політичне життя України. Тому що Росія ніколи не жаліла грошей на те, щоб фінансувати політиків, експертів, партії, можновладців, канали, ЗМІ і так далі, і так далі. На відміну від Америки, яка, на жаль, працює лише з наслідками. Ось вони кажуть, а це не в нашій традиції. Ми гроші не можемо витрачати гроші платників податків США, мають іти на інші справи. У нас в держбюджеті не закладено витрати на Україну. Так ми ж їм кажемо, хлопці, у нас так не працює, у нас інше. А що ми кажемо? А у них не працює, вони за законами. Вони роблять лише так, там і глибока занепокоєність, і потім з наслідками кажуть, ми будемо працювати з будь-яким кандидатом, там демократично обраним, тра-та-та. Але ж ти правильно зараз сказав. Ключова фраза. Так у нас не працює. Так от, це є правда, і на це треба звертати увагу і відрізняти, намагатися одне від іншого. Але пункт другий, дуже важливий, те, що зараз на фоні того, що реально іде втручання, щоб ми, знаєш, не перетворилися у диктатуру, у якої закривають рота ЗМІ, ну, щоб ні у кого там навіть такого, знаєш, спокуси не виникло щось зробити. У якої закривають рота ЗМІ, у якої, якщо ти щось сказав те, що не подобається там владі чи якомусь чиновнику конкретному, щоб тебе одразу не сказали, що ти там рука Кремля і так далі, і так далі. Тому що дуже важливо зберегтися, розумієш? Ну так, і для цього треба частіше зустрічатися, як в тій рекламі було. Леся Бацман була разом з нами. Далі дивимось новини. Дякую.